У кожного, хто зараз живе в цьому місці, російські окупанти відібрали можливість жити в звичних умовах. Свою історію розповідає Олександр. Хоча й спить на матрасі, але каже, умовами задоволений. Тут все зроблено для нас. Місяць під обстрілами я пробув. То наші солдати зайшли, а русські почали обстрілювати село, ну, вибивати наших солдат. І одразу вже почалася евакуація з села. Одразу сюди нас привезли, поселили. Через время виїхав в Ужгород, але там мені не понравилося, повернувся назад. Я з багатодітної сім'ї, і нас порозкидало кого куди, хто залишився в козачих лагерях Херсонської області. Сестра там ще залишилася. В Венгрію мамка з старшою сестрою виїхали. Менша сестра в Чехії з дітьми. Директорка закладу Арина Яковлєва каже, є 17 запасних ліжок, але деяким людям, як Олександру, зручніше спати на матрасах без основи. Аби відволіктись від війни, переселенці читають книги, хтось ходить до церкви, а комусь до вподоби рукоділля. Але для багатьох найбажаніше заняття – розмови з рідними, ділиться Олександр. З усіма своїми зв'язуюся. Навіть ті, що знаходяться козачі лагеря під окупацією, да? Ну, вони якось там через Германію, ну, коротше, зв'язь з ними є. Якби русські не питалися, в них нічого не виходить. Приймати людей в дитсадку почали з 17 березня, говорить очільниця закладу Арина Яковлєва. Людей годують три рази на день, обов'язково є, наприклад, якщо зранку там котлети, на обід м'ясо порціоне, на вечерю може бути риба чи рибні котлети. І четверте, додатково, чи булочка, чи пиріжок. Є рушники великі і маленькі, є чашки для людей, тобто таке безпосереднє для биту є все. Воду нам завозить зараз міськводоканал, у нас стоїть 5 однокубових бочок і одна п'ятикубова, яка є бочкою, як то кажуть, про запас. За словами завідувачки, продукти і воду завозять раз на тиждень. Окрім цього, є запас бутильованої води на 1 тонну 800 літрів. На випадок повітряної тривоги є облаштований самотужки підвал з 4 виходами. В ньому, за словами завгоспа Тетяни Холодної, знаходиться близько 206-літрових баклажок, до 60 ліхтариків, більше 50 ліжок, столи – білизна. Сукупний об'єм підвалів – 1330 квадратних метрів. Заступник міського голови з гуманітарного напрямку Анатолій Петров говорить, підтримувати належні умови для перебування людей допомагають донори. Продовжуємо працювати з багатьма благодійними фондами, і USAID, і UNICEF, і багато інших благодійних фондів, як всеукраїнських, так і міжнародних. У нас на сьогодні в управліннях соціального захисту зареєстровано більше 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це ще є ті люди, які проживають у фізичних осіб або знімають житло. Станом на сьогодні ми видали 21 тисячу пайків цим людям, які два рази в місяць видається, і продовжуємо цю роботу. Сьогодні у планах у нас створити іще хостели для внутрішньопереміщених осіб і гуртожитки. Зараз в дитячому садку, який розрахований на 100 людей, проживає 67. Всі вони сподіваються на якомога швидшу перемогу України і повернення додому. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.